Чотка! Діло було в кінці 18-го року. Ми виїхали розкульним автобусом із Києва о 7-й ранку, подалі від столичної метушні. На серці панував затишок відпустки, а свідомість бентежила думки про невідоме та нове. Пролітали кілометри, минали київські спогади. Кожна година ніби наближала нас до свободи. Чим довше ми їхали, тим сильніше було відчуття, що цей тунель обмежень скоро скінчиться. Приємно було їхати із сонцем в тому ж напрямку. Втім, з плином часу воно нас випереджало. І Львів ми приїхали у сутінках, а Тисовець вже зустрів нас зірками на небі. Вийшовши із автобусу, оглянувшись навколо, ми усвідомили, що казка – це реальність, в якій ми опинились. Нарешті. Наступного дня, відіспавшись, як немовлято, поснідавши вдосталь, я почав оглядатись довкола. Виявилось, що Тисовець знаходиться на висоті у 1000 метрів над рівнем моря, що робить його привабливим для тих, кому розвиток витривалості є важливим фактором на шляху до перемог. Саме тому тут за радянських часів було створено Олімпійську спортивну базу, підпорядковану військовим, яка і по сьогоднішній день функціонує та може гостинно розмістити 400 спортсменів. Котедж, в якому ми поселилися, знаходиться в 100 метрах від бази, впритул до гірськолижного спуску, з якого я й розпочав. В моїх планах було багаторазове сходження пішки на вершини гір з подальшим спуском ними на сноуборді. Підйоми тут довгі та гарячі, тож інколи я під'їдав морозиво, яке вкрило все навколо. Смачне? Однак на сьомому спуску я зарився у сніг та гепнувся. Тож відео із моїм катанням вас не побалує цього разу, оскільки голівудська посмішка залишилась на тому схилі, а крига, що була під снігом, зробила специфічний макіяж мого обличчя. Десь так і закінчився день. Наступного дня треба було менше екстремалити, тож бігові лижі були чудовою альтернативою. Взявши їх, я відправився на біатлонічну базу. Як там гарно! Там високо в горах, так близько плинуть хмари, з'являється свобода у ногах та чисті помисли в думках. Ми вирвались з тієї метушні, із тих заторів гомінких, вернули в казку білосніжну та возз'єднались із природою. В таких місцях ти розумієш, що для життя важливе та в чому його пріоритет. Для чого створена людина, і кому належить суверенітет?